Пред'ювілейний 89-й театральний сезон відкрився напередодні в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. Трохи не дотримались однієї традиції – відкриватися 1 листопада, але чітко зберегли іншу – дивувати глядача. На першій виставці сезону були Інга Хоржевська та Сергій Кравченко. Цього разу це була «Чайка» за Антоном Чеховим. Вистава, яка вже протягом кількох років в репертуарі театру і користується незмінним успіхом у глядачів і суворих театрознавців. Адже брала участь у фестивалях і теж завжди з успіхом. Перша ж прем'єра цього сезону незабаром, вже наприкінці цього тижня. 6 числа вже буде прем'єра музикальної комедії. Ми не так часто з цим матеріалом працюємо. Це «Однажды в Нью-Йорке». На перші вистави сезону квитки розкупили моментально. Варто зазначити, на найближчі дні квитків теж немає. Краще свідчення популярності театру. На сьогоднішній день до 20 декабря всі білети продані. В касі не працює, тому що білети з 20 декабря, які будуть в продажу, поступять тільки 10 ноября. Тому каса сидить, відповідає на дзвінки зрителей. І, несмотря на якісь время, катаклизмы, гражданские, политические ситуации, наш зритель остается верен нам. И это для нас огромная ответственность платить зрителю такой же любовью, которую он платит нам. З цього сезону театр запропонував своїм шанувальникам для зручності ще одну послугу – замовлення квитків через інтернет. Ми перейшли, несмотря на те, що активно працюємо з нашим зрителем любимим, почалась продажа білетів по інтернету, що нас приємно порадувало в перші дні для експерименту в виде пілотного проєкту. Мы выдвинули в интернет на продажу 140 билетов. За три дня билеты были проданы. Это при том, что рекламы-то не было, и мало кто знал, что билеты продаются через интернет. Зараз театр вже планує наступний, ювілейний, 90-й сезон. І він також обіцяє бути непересічним. Это будет сезон бенефисов шести заслуженных артистов. И закончится бенефисом театра. В этом году таких не будет, но будут какие-то, как вы сказали, немножко знаковые, семейные. Інга Хоржевська, Сергій Кравченко для телевізійних новин Миколаївщини.